Замість вишуканих суконь і костюмів – форма. У Дніпрі цього тижня випустили перших офіцерів поліції. Вже у п'ятницю на службу вийшли майже 200 слідчих та інспекторів. Чи готові вони протистояти злочинності, дізнавалася Олена Мендалюк. За трояндами Макара ледь видно. Букет хлопчик підготував для улюбленої сестри. Кому подариш цвіти? Альонке. А хто вона тобі? Сестра. Сьогодні у сестри Макара випускний. Альона Хоренко зі стін університету виходить зі званням лейтенант поліції. Працюватиме дільничним інспектором. Вийдемо тоді і побачимо, як це все буде. Будемо набиратися навиків, опиту. 4 роки курсанти внутрішніх справ гризли граніт науки. Тепер вони без 5 хвилин слідчі та інспектори поліції. І вже завтра них чекає служба. Випускники зізнаються, була і теорія, і практика, але навчалися за прискореною програмою. Викладачі особливу увагу приділяли європейському праву. Наш факультет, слідчий факультет, учиться більше всіх в даному університеті, це 4 роки. В підготовку входить ізучення законодавчої бази, дуже углублено. В першу чергу наша функція буде заключатися в розслідуванні, в розкритті преступлень, поїмки преступників. Я вважаю, що вийшли нормальні, хороші спеціалісти, вийшли люди, порядочні. За той короткий срок, всього лише 4 роки, ми їх обучили, у них є чувство справедливості, у них є чувство відповідальності за Родину. Для них Україна прежде всього. Випускникам урочисто вручають дипломи. Відтепер вони офіцери вже національної поліції. Податкової адміністрації та поліції органах місцевого народу. В Україні цього року лави національної поліції поповнилися 3000 офіцерів. Щоправда, у Міністерстві внутрішніх справ зізнаються. Наразі не вистачає 25% поліцейських. Олена Мендалюк, Віталій Правдюк. Деталі.